В останні дні перед Новим роком депутати мають ухвалити новий закон про локалізацію. На нього чекає вся українська промисловість і найбільше – машинобудування. Просить Верховну Раду підтримати власного виробника і львівський завод «Електрон», який налагодив випуск низькопідлогового трамваю. Перший уже їздить вулицями Львова і до кінця цього року таких передадуть місту ще два. За співвідношенням ціна-якість вітчизняний трамвай поза конкуренцією, але нині українським підприємствам доводиться ледь не вигризати тендери в іноземних компаній, адже ті мають низку преференцій. Новий п'ятисекційний трамвай уже їздить вулицями Львова. Тут усе сучасне та якісне. Клімат-контроль, низький рівень шуму і вібрацій та енергоефективність. Трамвай виготовили на місцевому концерні «Електрон». Така машина може одночасно перевозити рекордну кількість пасажирів – 265. Місто замовило 10 таких. 12 мільйонів євро кредиту надав Європейський інвестиційний банк. Очільник Львова радіє, що трамвайний парк оновлюють на місцевому підприємстві, тому з нетерпінням чекає ухвалення Верховною Радою закону про локалізацію, який відродить українську промисловість. Дане підприємство «Електрон», воно замовляє дуже багато продукції в інших українських виробниках. Ну і слухайте, настрій, коли людина працює тут, вдома, не їде за кордон, слухайте, сім'я зберігається, розумієте? Тому все важливо. Тому я підтримую всі кроки, щоб законодавча база в Україні була зорієнтована на українця. На львівському «Електроні» давно просять парламент підтримати локалізацію і наголошують, такий інструмент підтримки вітчизняного виробника діє в багатьох країнах світу, зокрема і в Євросоюзі. Там дбають про власну економіку, робочі місця, наповнення бюджету. У нас же діє лише принцип найнижчої ціни. Тож контракти в Україні доводиться буквально вигризати від іноземних конкурентів, яких свої держави всіляко підтримують. Тому підтримувати національного виробника потрібно, разом з тим, знаючи, що це і підтримка бюджету. А сьогодні одне робоче місце на електронній машинобудівній сфері дає мінімум 10 робочих місць суміжних професій. Тому це є загальні сьогодні вимоги наші до держави. Держава підключається і підтримує свого національного виробника. В економічному комітеті Верховної Ради такий законопроєкт опрацювали і тепер закликають народних обранців підтримати вітчизняну промисловість. Адже державні кошти мають працювати на українські підприємства та створювати робочі місця всередині країни, а не за кордоном. Дмитро Киселевський пояснює, нові зміни при публічних закупівлях зобов'яжуть іноземні компанії, що хочуть продавати державі свою продукцію машинобудування, будувати виробництво в Україні чи принаймні закуповувати українські комплектуючі до них. Коли держава за кошти платників податків закуповує якусь продукцію машинобудування, логічно вимагати принаймні долю місцевої складової. Для того, щоб ці гроші працювали не на економіку інших країн, а хоча б частково створювали робочі місця в Україні, загружали вітчизняні підприємства і генерували податки, які будуть наповнювати бюджети українських міст. Розглянути цей законопроєкт Верховна Рада має вже завтра, в передостанній день роботи цього року. І тисячі підприємств з надією чекають на такий новорічний подарунок. Мирослава Прокопюк, Василь Саф'янюк та Володимир Ролюк. Факти ICTV.